Зараз будемо обговорювати відповідну зустріч двох лідерів країн. З нами на відеозв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Микола, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, щиро вітаю. От давайте також поспілкуємось про підсумки зустрічі Джо Байдена і Еммануеля Макрона. Так, Байден, зокрема, зазначив про те, що готовий сісти з Путіним за стіл перемовин, але лише в разі того, якщо Путін захоче завершити цю війну. На вашу думку, в першу чергу, якими мають бути ознаки того, що Путін хоче завершити цю війну? І, по-друге, чи все ж таки можлива зустріч, там, умовно кажучи, от в найближчих півроку між Байденом і Путіним? Але, знову ж таки, це от зустріч про Україну, але без України. Наскільки вона можлива, на вашу думку? Ну, дійсно, намагаючись спостерігати ту риторику, яку Байден останнього часу, наприклад, проводить і відповідає на питання журналістів стосовно можливих так званих мирних перемовин чи сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією, то можна сказати, що дійсно, можливо, він припускається певних помилок, але ми розуміємо той чи інший факт, що лише за певних умов, які має виконати російська сторона, українська сторона, сяде за стіл перемовин з Російською Федерацією. І ми розуміємо, що зараз активно пропрацьовується план, який був ще презентований спочатку в квітні, потім останнього разу про нього говорили на саміті Великої Двадцятки на Балі стосовно того, за яких умов саме цей мирні перемовини можна проводити з Російською Федерацією. І тому, я думаю, він так дуже відповів, як я вам скажу, що доволі обережно. І не питання журналістів, що там я зустрінуся з містером Путіним, якщо він буде, наприклад, проводити там і завершить війну в Україні. Тому я думаю, що це відповідь на це питання журналістів дійсно відповідає там риторика останнього часу Сполучених Штатів, але зрозуміло, що якщо певні умови не будуть прийняті і російська сторона не прийме те, що буде пропонувати український міністерство закордонних справ, зокрема Офіс Президента, то жодних перемовин з Російською Федерацією не буде. Якщо говорити, зокрема, про президента Франції Еммануеля Макрона, він, зокрема, зазначив про те, що Захід не буде підштовхувати Україну до компромісів у війні з Росією, які вона вважатиме неприйнятними. І Київ має сам вирішити, коли сідати і за яких умов сідати за стіл перемовин. Це, в принципі, вказує риторику про те, що західні партнери не збираються підштовхувати Україну саме до перемовин на зимовий період, про який, до речі, так багато йшлося. Але, тим не менш, Макрон – це людина, яка була, умовно кажучи, постійно на телефоні з Путіним. І зараз ми бачимо, що його риторика із такої релевантної тепер стала більш стійка. І Макрон висловлюється також вже чітко, максимально чітко на підтримку України і проти Росії. Чи означатиме це, що ми побачимо збільшення також військової допомоги і, можливо, навіть фінансової, і гуманітарної саме від Франції? Дійсно, ми можемо сказати, що Франція готує новий документ і найближчого часу буде презентувати з новою військовою допомогою, яка вона передатиме в Україні. Зокрема, також буде велика гуманітарна допомога з Франції найближчим часом в Україну. Про це домовилися і міністри закордонних справ обох країн. Ми знаємо, що Макрон неодноразово про це заявляв. І те, що риторика є такою непохильною зараз за сторони Еммануеля Макрона в єдиної стійкій підтримці України, говорить про те, що дійсно, що всі західні країни, можливо, якщо і на початку війни чогось не розуміли, то зараз весь світ все стійко розуміє, з чим він має, наприклад, протистояти і який зараз має бути світ, наприклад. То стосовно того ж там багатополярний, що відбувається там тісно перерозподіл там зон впливу в всьому світі, перерозподіл світової дипломатії, але ми розуміємо, що надалі продовжується так звана блокада Російської Федерації і на міжнародній арені, зокрема, ніхто не хоче проводити там певних перемовин, не беручи до уваги певні країни, які так чи інакше були союзниками історично Російської Федерації. І я думаю, та політика, яку зараз Макрон активно проводить і зокрема, проводить разом з Міністерством закордонних справ своєї країни, говорить про те, що дійсно, що найближчим часом ми можемо очікувати нову військову і гуманітарну допомогу. Знову ж таки, якою може бути реакція Росії у відповідь на такі одностайні заяви країн Європейського Союзу? Тому що там не тільки Еммануель Макрон зараз почав твердо говорити про те, що Франція підтримує Україну, і Олаф Шольц також вже, в принципі, визначився там з вектором політики підтримки, так? І хто раніше нібито тоді вважався, що вони хочуть займати нейтральну позицію, вони зараз вже всі чітко стали на бік України.
Чи можемо ми говорити про те, що Росія буде намагатись завдати, можливо, навіть якогось удару по відповіді, і цей удар саме буде спрямований по території нашої держави? Росія останнім часом, вона тільки це і робить, і жодної реально іншої відповіді вони не знаходять, тому що в дипломатії зараз постійні провали, і Міністерство закордонних справ Російської Федерації нічого не може зробити, щоб, наприклад, дійти якихось певних перемовин з західними партнерами, яких у них взагалі їх немає. Стосовно того, що дійсно, що певні лідери, зокрема, ми минулого тижня обговорювали, як можливі певні санкції з боку Європейського Союзу і Європейської комісії можуть вплинути на погляди Угорщини, то ми бачимо, що зараз дійсно і Віктор Орбан трішечки змінює свою політику, зокрема і міністр закордонних справ Петер Сіярту, відбувається певна, наприклад, якась фінансова допомога з боку Угорщини в Україні, вбачаючи той фактор, що Угорщина дійсно побоїться того, що вони можуть, що на наступний рік буде зменшена кількість, наприклад, фінансування з боку Європейського Союзу саме цієї країни, що стосується фондів, що стосується певних проєктів і певних і проєктів, наприклад, інфраструктури, які постійно, наприклад, є перерозподіл кожного року, Брюссель відповідає, яку частину фінансування надавати тій чи іншій країні. І дійсно, це вплинуло, що трішечки змінюють свої погляди, зокрема, і інші політики. Ми бачимо навіть і в Джорджії Мелоні, так званий прем'єр-міністр, пані прем'єр Італії новообраної, і партії Фрателли Італія, Браття Італії. Тобто всі політичні партії намагаються, наприклад, чи навіть змінювати свою риторику, розуміючи, що підтримка чи як мінімум загравання з Російською Федерацією ні до чого доброго не призведе. Також Франція разом із своїми європейськими та українськими партнерами почала працювати над створенням спеціального трибуналу щодо збройної агресії Росії в Україні. В Парижі кажуть, що боротьба з безкарністю за злочини, скоєні росіянами в Україні, є пріоритетом для Франції, тому країна допомагає українській прокуратурі та Міжнародному кримінальному суду розслідувати злочини, щоб винних було притягнуто до відповідальності. От створення цього спеціального трибуналу з Франції, наскільки я розумію, це має бути якась відповідна аналогія Нюрнберзькому процесу, який був по закінченню Другої світової війни. В першу чергу цікавлять часові рамки. Наскільки часу це може затягнутися, і якщо говорити вже реально і об'єктивно, чи вдасться фактично притягнути Путіна, його найближче оточення, фізично притягнути до кримінальної відповідальності? Тобто, аби він фізично був присутній на лаві підсудних, аби він фізично відбував свій термін покарання? Якщо до того часу він не помре, то я думаю, що дійсно будуть певні заходи відбуватися і реально, тому що ми знаємо, що найближче, що так чи інакше історії ми маємо історію світу, і ми розуміємо, що завжди агресори, які там не проводили військові дії чи війну проти інших країн, наприклад, чи проти якихось земель, вони зрештою так історично склалося, що все призводить до того, що ці агресори, чи ці країни, чи перше, чи вони відбувають покарання, чи притягнуті до якихось судових процесів, чи відбувається так звана реальність. Ну і побачимо, що буде з Путіним. Але ми знаємо, що ця риторика, вона відбувалася, і Франція готувала цей документ не лише зараз. Вони ще почалися на фоні Гаазького трибуналу, ще в березні, навіть наприкінці лютого. І ми розуміємо, що дійсно, що це реально, і потрібно буде просто сформувати цей процес, і після того, як Україна переможе, відразу включати там дипломатію і ці важелі. А скільки часу необхідно буде, аби оцей спецтрибунал, він вже був фактично створений і готовий до того, аби розслідувати і виносити вироки? Тому що от якщо навіть проводити аналогію між справою з MH17, 8 років знадобилось, аби визнати, хто винний, і знову ж таки заочне покарання винести. Ми знаємо, що Російська Федерація не визнає жодних, там, наприклад, рішень європейських судів, чи світових судів, чи судів з прав людини. Тобто в них є один, як вони вважають, один суд, це суд, який там є в Російській Федерації, і зовсім іншого вони взагалі не визнають. Ми розуміємо, що таким чином те, що зараз буде прийматися, наприклад, так чи інакше, Російська Федерація, звісно, ніколи там не буде признавати. Що стосується там справи MH17, то дійсно, що дуже багато років знадобилося, щоб знайти винних. Хоча весь світ і так розумів від першого дня, що відбулося, і не навіть з перших хвилин, що відбулося, коли Російська Федерація, там представники так званої ДНР і ЛНР
запостили відео. Я пам'ятаю перші 5 хвилин, що вони збили літак України, а виявилося, що це цивільний літак, який прямував там до Куала-Лумпуру з Амстердаму. І що стосується взагалі цих всіх ситуацій, я думаю, що можливо, не так багато часу знадобиться, як взагалі реальність створення, наприклад, швидкого цього процесу в реальності. Де він буде відбуватися, на території якої країни, і за якою аналогією, і як взагалі структурально він буде побудований. Давайте також перейдемо до тієї новини, що Сербія бойкотуватиме саміт Європейського Союзу та Західних Балкан, який відбудеться 6 грудня у Тирані. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич. За його словами, нікого з Сербії не буде в Тирані на саміті через, як він зазначив, ганебну реакцію ЄС на призначення Ненада Рашича міністром в уряді Косова. Вучич зазначив, що призначення Рашича є порушенням Брюссельської угоди. Ну і знову ж таки, якщо говорити в цілому про Європейський Союз, так, і от зараз в контексті цієї заяви Сербії, так, Угорщина, ми бачимо, що вона, ну, фактично опирається політиці підтримки Європейського Союзу щодо України. Британія раніше взагалі вийшла із відповідності цього Європейського Союзу, так? І зараз ми бачимо, що Сербія вже починає такі заяви, які, в принципі, там йдуть врозріз із політикою, яку диктує Європейський Союз. Знову ж таки, можна казати про те, що Європейський Союз, в принципі, от як Союз, він починає сипатись, чи ця організація, вона, в принципі, не могла б бути монолітною? Що стосується тих подій, там, які відбувалися на фоні 1 лютого 2020 року, коли відбувся так званий, 2021 року на фоні так званого Брексіту 2020-го, так, коли Великобританія вийшла із складу Європейського Союзу, то дійсно, що певна риторика відповідних країн, можливо, вона і була, тому що існують дійсно певні політичні сили в тих чи інших країнах Європейського Союзу, які підтримують, наприклад, вихід з Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо, що відбувалося в Польщі, коли саме ця риторика була помітною в 2020 році, це у вересні, в жовтні, коли вийшли протестувальники, наприклад, за те, щоб підтримати, наприклад, Європейський Союз. Дійсно, певні політичні сили існують в тій чи іншій країні, які підтримують так званий вихід. Там полексіт, коли почали обговорювати, що Польща вийде з складу Європейського Союзу, чи зараз питання Угорщини. Що стосується балканських країн, то дійсно там своє відбувається своя політика і своє життя, і те, що буде відбуватися 6 числа. Ми знаємо, що нещодавно відвідував на території Албанії буде відбуватися цей саміт, ця зустріч. Ми знаємо, що нещодавно відвідував очільник Албанії Україну Еді Рама. І він непохильно продовжує підтримувати територіальну цілісність і Україну та територіальну цілісність України. Ми знаємо, що саме Албанія, вона сповідує таку підтримку нашої держави. І дуже гарні перемовини відбувалися з Володимиром Зеленським. А те, що стосується заяв Вучича, то ми розуміємо, що цей політик, який неодноразово і відкрито підтримує Російську Федерацію і режим, який існує в Російській Федерації, який, нагадаю, ще всім парламентською асамблеєю Ради Європи, Європейським Союзом був визнаний терористичним. І хочу сказати, що дійсно, що така риторика, вона буде, наприклад, проявлятися в цій країні і надалі. Ми розуміємо навіть той неприємний факт, який відбувся, коли в роздягальні збірної Сербії по футболу було помічено прапор Російської Федерації під час однієї з перерв одного матчу чемпіонату світу, який відбувається зараз в Катарі, то ми розуміємо, що дійсно такі провокації вони існують, і цей народ так чи інакше в якійсь мірі там підтримує там Путіна, і є такий, наприклад, можна сказати, навіть якісь там демонічні там якісь штуки, які відбуваються на території цієї держави, і активно, наприклад, підтримується Російська Федерація. Але ми думаємо, що таку політику потрібно змінювати. І пам'ятаю, коли вийшла в одній з газет в Сербії стаття одного з народних депутатів України, який звинувачує Вучича в його підтримці Російської Федерації. Там навіть відбувся такий скандал невеличкий, але ми розуміємо, що ті країни, які не підтримують чи навіть намагаються підтримати Російську Федерацію, я не бачу і весь світ не бачить в них якогось дипломатичного майбутнього.
Давайте також і до Білорусі, адже президент Білорусі Олександр Лукашенко, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, робить заяви про загрозу з боку НАТО, аби таким чином підкреслити необхідність захисту та уникнути втягнення у війну в Україні. За даними, зібраними експертами Інституту, президент Білорусі Лукашенко заявив, що НАТО готується напасти на Білорусь, також звинуватив Україну і НАТО у зростанні кількості провокацій поблизу білорусько-українського кордону і заявив, що Україна намагається втягнути сили НАТО у війну. В той же час міністр оборони Білорусі Віктор Хрінін заявив, що прямої підготовки до війни не ведеться і що Білорусь буде лише захищати свою територію. За висновками Інституту дослідження війни, Лукашенко і Хрінін, ймовірно, зосередили інформаційну кампанію на вигаданій агресії НАТО і провокаційній діяльності вздовж білоруського кордону для підстав стверджувати, що військові Республіки Білорусь повинні залишитись в Білорусі для захисту від потенційної агресії НАТО і таким чином створити інформаційні умови для протистояння російському тиску щодо вступу у війну в Україну. Знову ж таки, всі ми розуміємо, що Лукашенко – це маріонетка Путіна, і фактично він продовжує всіляко підтримувати риторику Путіна, політику Путіна, але тим не менш ми бачимо, що от в ході цих 9 місяців широкомасштабного вторгнення він намагається от якось з'їхати з теми того, аби відправляти власну армію воювати до України. На вашу думку, чи вдасться йому і далі от все ж таки якось нівелювати той тиск, який чинить на нього Путін, аби Лукашенко також відправив армію в Білорусі воювати до України? Чи все ж таки от ми побачимо це вторгнення з боку Білорусі? З точки зору білоруського народу, я хочу привести історичні паралелі. Коли йшлось питання про те, яка буде доля Білорусі, чи вони стануть незалежною державою, чи вони будуть після розпаду Радянського Союзу, чи будуть частиною Російської Федерації, то велике питання в тих, хто був прихильників так званої незалежності держави, стало питання, яке винеслось на порядок денний, в тому, що якщо Білорусь на той час ставала би частиною Російської Федерації, то білоруси, наприклад, мають вступити, наприклад, у війну і, наприклад, вступити в війну проти Чечні. І тоді питання, тобто слово «війна» для самого народу Білорусі, воно є таким, наприклад, який відштовхує, і вони побоюються цього. Що стосовно того, стосовно так і Лукашенко розуміє. І той факт, який така несподівана смерть очільника Міністерства закордонних справ Макея також справило враження дуже на Лукашенка. Ми розуміємо, що він зараз побоїться приймати так чи інші рішення, розуміючи під загрозою своє особисте життя. І дійсно, можна сказати, за весь час це таке найбільше такі побоювання з боку Лукашенка. Що стосується зараз, як буде розподіл, наприклад, дипломатичних сил в цій країні відбуватися, від цього може залежати ті чи інші прийняття рішень. Тому що ми розуміємо, що так чи інакше, який Макей би там не був прихильник там, Російської Федерації чи Білорусі, це був єдиний, наприклад, такий протистояння, наприклад, між підтримкою РФ і так званим розмови з Заходом, то це саме був Макей. Можемо нагадати навіть те, коли він зустрічався з генеральним секретарем там і секретарем Сполучених Штатів 2014-2015 року. І те, що зараз відбудеться перерозподіл цих зон впливу в Міністерстві закордонних справ, і Російська Федерація чи вже знайшла кандидатуру, чи назначить того, хто буде вигідний їм, це говорить про те, що Лукашенко втрачає свої позиції на території держави. І якщо, наприклад, Білорусь зараз обере такий шлях політичний, і так чи інакше, там ми розуміємо, що і так ми воюємо проти цих двох країн, але введе свої війська проти України, це буде найгірший чи взагалі план, чи найгірше взагалі, який може бути собі уявити сама Білорусь. Тому я думаю, що потрібно слідкувати за риторикою Лукашенко, але те, що вона буде змінюватися зараз, то це буде 100%. Пане Микола, дякую вам за те, що доєдналися. Микола Волківський, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Детальніше обговорювали події, що стосуються України у світовому масштабі. Ще раз дякую за те, що доєдналися. Дякую.